Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як у Дніпрі можна отримати допомогу на відновлення житла, яке постраждало через ворожі атаки. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Ірина Максименко. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Ірино, відколи міськрада Дніпра надає допомогу тим, хто втратив житло або чиї домівки зазнали ушкоджень? І які результати на сьогодні маєте? Маємо дуже добрі результати. На жаль, тема така дуже, на сьогоднішній день, на жаль, вона дуже актуальна. І я хочу сказати, що починаючи з 22-го року, місто Дніпро одним з перших почало надавати допомогу мешканцям свого міста, своєї громади, які постраждали від ракетних обстрілів. Я нагадаю, що у 22-му році ще не було державної програми, за якою надавалась суттєва допомога мешканцям постраждалих будівель, тим, хто втратив житло, і тим, чиє житло зазнало ушкоджень і потребувало коштовного ремонту. Тому міською радою було оперативно розроблено свій порядок надання матеріальної допомоги. Я хочу також зазначити, що окремі положення цього порядку, вони у державній програмі були взяті, тобто наші надбання були оцінені, і вони зараз працюють у державній програмі. Так от, у 22-му році ми розробили порядок надання матеріальної допомоги мешканцям, чиї будинки повністю зруйновані, або чиї будинки постраждали від ракетних обстрілів. За цей час, починаючи з 22-го року, місто витратило майже 181 мільйон гривень на надання лише матеріальної допомоги. Це було відновлено, за ці кошти було відновлено майже 1250 будівель, осель мешканців нашого міста. Це і допомога на повністю зруйноване житло, а також на ремонтні роботи. Да. Я хочу зазначити, що ми починали працювати з жовтня 22-го року, тоді було затверджено порядок, і працювали ми спільно з адміністраціями районів. Тобто адміністрації районів виконували свою частину роботи, і ми виконували свою з надання матеріальної допомоги. На них була підготовча вся робота, там було створено в адміністраціях комісії відповідні, які виходили на місце за адресою постраждалого будинку, складали відповідний акт обстеження, описували, тобто, все, що постраждало, і відповідно до цього опису ми вже надавали матеріальну допомогу. Тобто, ще раз підкреслюю, допомога надавалась саме на те, що постраждало від ракетного обстрілу. Тому людина після того, як отримувала акт, вона приходила до нас, до Департаменту соціальної політики. Ми брали в неї цей акт, розглядали його на комісії. Людина також могла додати нам, можливо, вона щось відновила вже, це були чеки, це були смети на ремонтні роботи. І після розгляду комісії виносилась рішення про надання матеріальної допомоги і її сума. Я зазначу, що на сьогоднішній день максимальний розмір допомоги від міста складає 1 мільйон гривень. Складав одній особі, так? Одному домоволодінню. Ну, на одне домоволодіння. Так, до 1 мільйона гривень можна було отримати матеріальної допомоги з міського бюджету. Дякую. Пані Ірино, от які саме види допомоги взагалі існують у Дніпрі для постраждалих від ворожих обстрілів? І яка допомога з них надається найчастіше? Найчастіше це ремонтні роботи. Звісно, я хочу зазначити, що не лише у вигляді матеріальної допомоги можна отримати. Коли зазнають руйнування багатоповерхові будівлі, то в нас там працює департамент житлово-комунального господарства. Усі вікна відновлюються за рахунок міста, це робиться максимально оперативно. Навіть якщо будинок це, у будинку створено ОСББ, то в нас також є профільний департамент самоорганізації населення, і вони також оперативно закуповують і встановлюють вікна. Тобто вікна людина отримує за кошти міського бюджету
одразу, максимально швидко. Всі інші відновлювальні роботи – це вже матеріальна допомога, людина приходить до нас. І з будматеріалю тільки вікна, так? Чи ще якісь там елементи? Першочергове у квартирах – це вікна. Угу. Приватний сектор вже він очікує акт обстеження і вже робить ремонтні роботи самостійно, відповідно до наданої матеріальної допомоги. Зрозуміло, дякую. От що стосується матеріальної допомоги на відновлення житла, яке постраждало через ворожі обстріли, відомо, що змінено порядок отримання такої допомоги. Пані Ірино, яка на це причина, що передувало цьому і яка допомога, що змінилося саме? Так, я вже сказала, що ми ще з 22-го року надаємо допомогу. І це таке рішення було прийнято, бо на той час людина просто не знала, куди їй звернутися. Таку допомогу не надавав ніхто. Держава створювала реєстр, держава збирала інформацію, але поки що допомоги на той час не було. Але в 23-му році було затверджено порядок, от я навіть зачитаю, порядок надання компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресію Російської Федерації з використанням електронної публічної послуги є відновлення. Це було порядок затверджено постановою Кабінету міністрів України від 21.04.2023 року номер 381. І також порядок надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна затверджені постановою Кабінету міністрів від 30.02.2023 року номер 600. Тобто держава вже розпочала свою роботу з надання допомоги. Вже минув рік з виходу цих двох постанов, і ми прийшли до висновку, що ці постанови дуже добре працюють. Тобто людина за допомогою застосунку «Дія» заходить у програму «Є відновлення» і залишає заявку про пошкоджене або зруйноване майно, додає необхідні документи, скани, це дуже швидко робиться, і ця заявка опрацьовується вже відповідними органами, і людина отримує або компенсацію на ремонтні роботи, або сертифікат на купівлю житла, якщо житло було зруйноване. Ця програма, ми переконали, що вона вже добре працює. І тому нами було прийнято рішення, що місто бере на себе частину роботи з опрацювання цих постанов. Ми є співвиконавцями цих постанов. І ми надаємо ту допомогу, яку не передбачено цими постановами. А саме, значить, якщо людина... Стався такий випадок. Людина подає заявку на «Є-відновлення». Ця заявка приходить до відповідної адміністрації району, в якій розташовано будинок. Адміністрація за цією заявкою виходить на місце пошкодження, складає відповідний акт. Після того, як складено акт, проходить засідання комісії. Та ж комісія, яка виходила в районній адміністрації, вона засідає і приймає рішення, складає чек-лист, в якому вказано всі пошкодження і ті суми допомоги, які можуть бути надані, компенсації, суми компенсацій. І після цього все це підгружається в програму «Є відновлення» додатково до тієї заявки, яку подала сама людина. Після того, як центральна влада одобрить цю заявку, людина отримує або кошти на рахунок на проведення ремонтних робот, або сертифікат, як я вже сказала. Але є випадки, коли людині відмовляють за цією програмою. Ось тут і підключається вже місцева влада. Ми свої положення внесли в них зміни, і вони діючі, вся допомога, яка була передбачена до змін, вона є і після змін, але за умови, якщо людині відмовлено за програмою «Є відновлення». Тобто, якщо людина отримує офіційно відмову письмову, вона приходить з нею до нас, і ми вже розбираємось, чим ми можемо допомогти цій людині. На сьогоднішній день я хочу навести приклад того, як чому людині може бути відмовлено. Так. Наприклад, люди, вони
самостійно за власний рахунок відновили щось, відремонтували або щось відновили. Програмою є відновлення, не передбачено надання компенсації за вже відновлено житло. Тобто, якщо щось відновлено, компенсації воно не підлягає. І таким чином людина приходить до нас, і ми зможемо надати їй матеріальну допомогу на те, що вона відновила собі самостійно. Це ми можемо зробити. І також, я думаю, що будуть інші випадки, коли також людині з якихось причин буде відмовлена з державної програми, і місто обов'язково надасть допомогу. Тобто, чи правильно я зрозуміла, що тепер до міськради звертатись лише у випадку, якщо є відновлення, не спрацювало, так? Допомогу там відновлено, тоді лише з цією відмовою йти до міськради для допомоги, матеріальної допомоги. Все вірно. Дякую. Пані Ірино, а от щодо термінів, як я розумію, це може бути довшим нині процес. Чи така сама процедура отримання допомоги, чи можуть затягуватись ці процеси довше? Ні. Я хочу зазначити, що за державною програмою людина отримує допомогу так само, як вона би отримувала в нас. Там також є відповідні строки розгляду звернень, це закон України, тобто звернення розглядаються як у місцевій владі, так і на державному рівні у певні строки. Тобто там максимум 30 днів розгляд звернення і прийняття рішення, тобто так саме, як і у нас. Дякую. А от чи всі категорії осіб можуть розраховувати на надання цієї допомоги? Надання матеріальної допомоги від міста? Так, мешканці міста, чиє житло розташоване на території міста Дніпра, і воно постраждало від ракетних обстрілів, і за програмою є відновлення, з якихось причин є відмова. Пані Ірино, от по програмі цій тепер є відновлення, сума така сама може до 1 000 000 гривень бути чи інша сума? Ні, є відновлення, там постановою передбачено розрахунок. Тобто все, що у людини постраждало, все, що описано в акті обстеження, я наголошую. І навіть якщо я привожу приклади вже з нашого досвіду, в людини, наприклад, постраждали міжкімнатні двері. Загалом в квартирі 5 міжкімнатних дверей, постраждали 2, їх вибило зривною волною. Ми не можемо дати на 5 дверів. Я розумію, що людина хоче змінити усі, щоб вони були однакові, щоб було також комфортно, як було до цієї події. Вона отримає кошти на 2 ці двері і ніяк не зможе отримати на 5. Так само працює і програма «Є відновлення». Тобто все, що сказано в акті, все буде описано в програмі «Є відновлення», і там є на ремонтні роботи, також є свої обмеження на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, це 200 тисяч гривень на ремонтні роботи, а вже сертифікат на купівлю житла, там він залежить від квадратних метрів, які були зруйновані, і їх вартість квадратного метру, вона змінюється, тому в залежності від вартості. Пані Ірино, чи бували такі випадки, коли не вистачало виділених коштів на відновлення або пошкодженого майна, можливо, щось там змінювалось, чи ціни, поки надходила ця допомога, чи зростали тарифи, і що робили в таких випадках, і як це вирішується? Ні, наша матеріальна допомога від міста, вона надається... Ні, такого не могло тобто бути. Тобто по чеку вже, так? Да, вже... Да. Або вже за виконані роботи. Ми на щось ми повинні спиратись. Тобто або людина приносить вже проплачені чеки, або це смети зроблені, які чекають оплати. Тобто і кошти в бюджеті ми завжди знаходили на це, бо це така стаття розходів дуже-дуже важлива, і гроші знаходились завжди. А от які здебільшого питання виникали в отримувачів допомоги за цей час? З якими проблемами, можливо, стикались ви, як надавачі цієї допомоги? Так, основна проблема – це в нас не вирішено у багатьох мешканців міста, не вирішено питання на право власності. Тобто людина, власник житла помирає, його спадкоємці вважають, що вони спадкоємці, і це беззаперечно, не оформлюють документи, продовжують жити, не маючи документу на право власності, не вступивши у спадок. Тобто дуже-дуже багато проблем ось саме таких.
коли в людини в порядку всі документи і допомога надається дуже швидко, і людина приходить до нас один раз, здає одразу пакет документів і чекає на виплату. Коли не гаразд з документами, це дуже велика проблема зараз відновити, бо у спадок прийняти також повинні всі спадкоємці приїхати, а вони, на жаль, на сьогоднішній день знаходяться у всіх кутках світу, бо люди виїхали з початком бойових дій. Тобто ось це сама велика проблема. Ну, або ж документи, щоб встановити право власності, просто згоріли, пошкоджені, втрачені під час обстрілів. Якщо вони просто згоріли, пошкоджені або втрачені, а там все було гаразд в них, то в нас в місті працюють усі відповідні служби, які допомагають оперативно відновити документи. Так. ЦНАПи працюють, поліція працює, МВС працює, міграційна служба. Тобто це все робиться дуже швидко, аби ж було все добре. Зрозуміло, дякую. Пані Ірино, наостанок тоді зазначте, будь ласка, чіткий алгоритм дій отримання допомоги на відновлення житла, яке постраждало через ворожі обстріли. Так, тобто, якщо житло ваше постраждало через ракетний обстріл, ви обов'язково повинні для отримання матеріальної допомоги або компенсації від держави, ви повинні написати заявку, подати заявку через програму «Є-відновлення», через застосунок «Дія». Якщо вам це важко зробити, будь-яке відділення ЦНАП допоможе це зробити вам. І після того до вас вийде комісія районної адміністрації, там, де розташований постраждалий будинок. Комісія складе акт, на своєму засіданні прийме відповідне рішення, завантажить його у програму «Є-відновлення». Коли буде центральною владою прийнято рішення, ви отримаєте або рішення про призначення цієї допомоги і будете чекати нарахування коштів на рахунок, або ви отримаєте відмову з якихось причин, і з цією відмовою ви тоді зможете, мешканці нашого міста, чиє житло постраждало, можуть звернутися до Департаменту соціальної політики, до Управління соціального захисту. Ми займаємось цим питанням, і ми вже будемо вирішувати, як допомогти обов'язково, чим зможемо. Допоможемо обов'язково. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як у Дніпрі можна отримати допомогу на відновлення житла, яке постраждало через ворожі обстріли. В гостях нашої студії була начальниця управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Ірина Максименко. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.